Як пройшли наші опороси? Особливо вчорашні, ну сьогодні ночі опороси, як пройшов. Значить, у нас сьогодні ночі поросилась київлянка. От вона. В неї опорос всього-навсього два поросятка. Вон, два порося. І все. Перед цим, хто повне, у обізянки було теж двоє. Ну, ми її підкинули підкидишей. А зараз прийшла очередь київлянки на теж два. Нюрка. Нюрки 10 штук опорос. Одного вона маленького придавила, а так 9 штук живих, здорових, це їм уже двоє суток, треті пішли, а ті тільки народилися. Що я хочу зробити? Обізянки не вже здоровенькі, їм вже 20 днів, тому хочу от нюрки з 9 забрати, трьох, кинуть до київлянки, щоб все-таки, ну, хороша свиноматка, молоко, жирність хороша, вона витягне нормально на легке 5 штук. А 6 штук витягне нюрка нормально. Тобто молока всім повинно хватити. І оце зараз хочу зробити підкидишів підкинути. Зараз я перекриваю тут. Перекриваю тут їм ходик. Київлянка. Київляночка. Хороша. О, молоко аж стріляє. Молока аж стріляє. Все нормально. Зараз ми... Цих двох сюди. А там візьму, зараз понамічаю, зараз я маркер візьму. Ну воно ж, ну це ж таке діло, буває всяке. Перед цим я ж кажу, обізяна привела двох, а після обізяни ще була Анфіса, її ми убрали, теж привела трьох. Ну тобто у них, оце ж вопрос мені задавали. А як м'ясна свиноматка? М'ясна свиноматка – це от, де більше помісі Петрена. Свиноматка 50 на 50. От, допустим, канторша, вона стабільна, в неї десяток. Або там обична біла свиноматка Ф-ка. В них теж більш-менш стабільно. Ну, бувають, мабуть, ексцеси. Ну, не знаю, в мене ще не було. А такі – це в них в пределах норми, отакі от нюанси. Так, яких брати? Ну, буду брати туди риженьких, так? Да? Це буде підкидиш один. А вони однакові. Ну, тихо. Це буде подкидиш. Жевжечка підкидишка. Друга. Ну так, ці чуть-чуть. Не набагато, але чуть-чуть більше. Ну і зараз вони зрівняються. І зараз я на риженьку цю. Так, я їх намітив. Тут опять.
А тут... А тут 6. Хай так і буде. Все. Нюрочка, Нюрочка. Ну, я думаю, так буде справедливо, тому що, ну що ж там, два порося. Понятно, що київлянку я обирати не буду, хай, нічого страшного, я думаю, не произошло. Буває всяке, бачите, було нормально, раз, ну, в неї до цього три опороса було, або 7, або 8 штук, в неї строго, в неї небагато, по 7, по 8 штук. Оці ж поросята, це київлянки, не до пороса, їх покажи перших. Оце ось з останнього її, з крайнього пороса, це її поросята. Тобто їм виходить 5 там з хвостиком. Оце її до пороса. Вони хороші, і ростуть хорошо, і все. Ну так вийшлося. І от я не знаю, їх то не багато, чи вона зараз на них не накинеться і відпустить. Я зараз, мабуть, тирсо її їх вимажу. Отут мокрі опілки її, я їх зараз соберу і їх попробую вимазати, самих поросят, у її опілки. Ну, я пообтирав їх 3 штук. Пробуємо. Ну, хай зараз поки посидять, типу, в місті. Ну, вона, мабуть, щось учуяла, так? Да? Київляночка. Учуяла чи ні? І тут ми убрали грижовика і убрали брошкіного брата. Осталась одна брошка. Брошка піде зараз на наступний місяць на днюху. Хаті всі хай ростуть, поки убирати не будемо. Ну а так все, ефки покриті. Це, в принципі, нормально. Я потім київлянку покрию аматором, хряком, бо вона покривалася іскусственно. А попробую аматором київлянку і попробую аматором обіз'янку. Як би не було, ось, допустимо, в обіз'янки 9 поросят, всіх витягує хорошо, 20 днів поросятам, отлично, жалоб ніяких не поступає. В неї теж молочність хороша, і молоко жирне. Ну, і то це в неї такий опорос, 10 штук, по-моєму, одного придавила, да, Вікона? В неї це перший опорос такий, що 10 штук. Ну, правда, після 2. Тому надіємося, що і київлянка не підведе. Пробуємо дати понюхати чужого порося. Та щажеш. Ці вже продумані оці. Вони вже знають, куди треба йти, що. Лягай, київляночка, лягай. Лягай.
Може вона розтіряла, що їх стало багато. Ну я не думаю, що вона розуміє. Їй що два, що десять. А вони ж теж привикли до своєї мами, правильно? І запах, і молоко, і все. А це їм теж стрес. Ну а що зробиш? Тут по-другому ніяк. Лучше так розподілити. Вони, їх не треба підкармлювати буде з самого рання. Тобто вона нормально їх витягне по молоком. І вони одинакові, рожені. Я сюди світлих підвибрав, щоб у неї світло-рижі були, а в той темно-рижі. Вон вони ходять этой, толпой. Сейчас буде лягати, о. А ви отсюда, та ні, ті продумані. Ні, ті продумані, Кот. Та, о, все, уходимо і наблюдаємо, що буде. Вона унюхала щось, оце ж її запах, оце ж вона нюхає, чужий запах. Вони знають, що бігати треба, їм же ж двоє суток, а тим з метками. А ці новорожденні, а ці вже продумані. Біжіть туди, біжіть. Давай туда, держи. Пш. Якась агресивна стала. Ну чого ти? Євляночка, чого ти? Все нормально, що? Запах твоїх. Вона унюхала, що не її. Просто що характер в неї покладістий, вона не сильно на них. Може їх ще закрити, щоб посиділи, да? Перемішав за запах. Да, давайте їх закриємо, хай ще посидять. Вона не хватає, нема в неї такої хваталки. А ну біжи. Давай. А так, хай трошки посидять, бо ризкувати, бо ще щось унюхає дуже швидко. Хай вони часик посидять, я лампу підніму, щоб не так їм жарко було. А цим по барабану вже. О, 20 днів. Скільки ти днів? Жевжик. Жевжик, да, не жевжечка. Іди. Хороші ліпешки. Так, ті хай сидять, віддихають. О, і цим більш свободно, сосків багато, вибирай по 2 штуки на кожного чи більше. Якраз нормально буде. І ці всі темні, ті світлі, а ці посередині, між темними і світлими. Ну, зараз підожду півчасика і попробую відпустити. Ну, для вас це буде зразу. А я все одно попробую, як вона, ну і вам покажу, як вона прийме. Просто що не різко, треба, да, спішити не треба, зараз маленьке время прийде. Пройде і, я думаю, вони зараз перемішаються. Вона унюхала щось, вона і неспокійна і стала. Вона по-любому щось заподозрила. У них же запах дуже-дуже хороший, чіткий такий. Ну не вистачає поросят, щоб там така дуже агресивна, нема такого. Чого ти бунтуєш? Пойми, тобі краще откормити 6, чим 2. Ой, 5, чим 2. І вона акуратна така, не дала київлянка. Ну, я думаю, нормально все буде. Підкидували і більше, і нормально було.
ще й пішли туди, до морди. Вони відділилися, типу, віддільно три. Вроді би нормально реагує, так? Да? Вони ж то й не голодні, щоб там зразу молоко. Та ж їх понакармлювала перед від'їздом. Та їх підготовила на від'їзд. Так, київляни? Ну, а так, в принципі, і підкидують. Там можна їх чимось попшикати, якщо є якийсь ароматизатор, щоб рівномірний був у них запах. Ну, а в принципі, отак, он, її порося полізла на неї, а ти рядом. Ну, вона вже зараз... Тут аж у клітки теж запах її, вони ходять по клітки. Це ж її запах. Ці вже такі матьорі, що їм двоє суток, а ці тільки новорожденні. І ті привикли в тому углу, в правому углу спати, а не під лампою. А ці, наоборот, сюди, мабуть, ж привикає. Ну, думаю, все нормально буде. Так що опороси, в принципі, пройшли. Поросят, ну, скільки є, я думаю, раді тому, що є. Ну, а там хотілося б, звісно, більше. Ну, що є, то є. Тобто там, виходить, штук 20 є. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові, щоб всі вижили. І я думаю, все буде нормально. А цей, диви, поліз. Мамка ж нова. Не пойме, що. Це ж підкинутий. Ага, ось вони. Ідуть, ідуть. Не поймуть, що. Вони самі в шокі. А де ж наші браття, сестри? Нема в другої клітки. Вам так буде краще. Ви як підростете, потім все поймете. Молока буде багато на вибір. Ситі будете. А так, що будете битися за кожний сосок. А так, все всім хватить. Так буде краще для вас. В будь-якому випадку, согласіться. А в Нюрочки? А в Нюрочки все отлично. Все отлично. Ну, дай Бог, я ж кажу, дай Бог, щоб вони вижили, щоб все було хорошо. І так, да, я ставив дві свинки ремонтні. Ось одна і вон друга. Попробуємо їх оставити на свиноматки. Вони длинненькі, хороші. От дивіться, це вес у них більше 100 кг. Це їм там 5 плюс місяців. Я став їх віддільно посадив уже на звичайне питання. І от дивіться, 100 плюс, і гляньте, яка звичайна свиноматка. 300 плюс. А 100 плюс, кажеться, така маленька, ета, взагалі манюнька. Ну, подивимося, як вони будуть загулювати, якщо щось там. Це діти Нюркини, канторші. Канторша покрита дюрком. І я її хочу покрити, оцих ще раз перекрити дюрком. Тобто буде основний процент дюрка і якийсь там менший процент петрена. Тому що Нюрка – це петрен-дюрок у нас покрита. А тут я виведу, щоб воно було, виходить, якби на вид один-один дюрок, але форми чуть-чуть петренські. Отак. Думаю, вийде. Це вже тут одна помість петрена і дві помісті дюрка. Тобто два скрещування дюрком і одне петреном. Ну, ще перекрию потім дюрком і подивимося, я думаю, хороші. Вони такі і длинні, і такі з формами отлічні. Ну і будемо наблюдати. Ну.
Ну що, їм, во-первых, їм не холодно, того вони туди й не йдуть під лампу. Там он один під лампою, один он гуляє, її рідний. А ці три прийомиша кучкуються. Ну, зараз через час, як їсти захотять, вона їх позове та підуть та й будуть їсти. Сьогодні та вже й забудуть, що в них друга мамка, я думаю. Вона все вже успокоїлась. Оце вже називається успокоїлась. Вона знає, що їх покормила, тому їй там бунтувати особо смисла нема. А так. Ну, я думаю, можна виключати світ і уходить, хай віддихають, бо ми тільки вон дивіться, що вони. Вони понаїдалися і сплять, що ці, що ті. Дай Бог, все буде нормально. Так що всім пока, всім щасливо.